Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І своє нове відео я починаю з магазину Рошену. Тут я була неподалік його, тому вирішила зайти подивитися, може, які знижки є. І, ви знаєте, дуже зайшла дуже гарно, попала на такі гарні акції. Дуже багато вже подарунків на Новий рік. Та, в принципі, є акції на печиво, на цукерки. Ну, можна щось собі, да, підібрати. Звісно, я прикупилася трошки, покажу вам вдома, що купила. Зараз цих магазинів дуже багато, в принципі, вони є, і можна зайти, подивитися, щось собі вибрати. Це у нас центральний магазин, то тут більш, мені здається, він такий більш великий магазин. Тут, в принципі, в нас є кава, то ми вирішили взяти каву. Не каву ми пили, а пили какао і взяли тістечка посмакувати. І потім поїхали вже додому. Всім привіт! Як ви бачили, я була в Рошені. Заїздила, здавала аналіз. І близенько там є Рошен, тому зайшла туди. І там акції на печиво було, на це печиво. І, ну, вирішила зайти туди. Але купила тістечка еклер вершкові по 439 гривень. І купила тістечка кремово-бісквітні, ну, це наша картошечка, 299 гривень. Дуже їх полюбляю. Ось так вони всі виглядають. Ну, напевно, Рошен, хто багато ходить, і той знає. Ось отак. Ну, смачні. Нам оця картошечка дуже подобається. Так, оце по тістечкам. Далі купила ось таке печиво до кави, пряжене молоко. Воно було по 15-25, і велика упаковка теж була однакова. Ну, ціна, якщо брати одну велику або дві маленькі, це одна ціна виходить. Ну, я вирішила взяти ось так окремо. Дві взяла по 15-25, як я казала. Ось таке печиво взяла в мене. Полюбляють мої діти, тому вирішила взяти. На нього була дуже класна акція. Зазвичай вони коштують десь 99 гривень, ну, 100 гривень коштує. А зараз 66 гривень 92 копійки. Вважаю, дуже класна акція. І на ці шоколадки, я не знаю, як правильно вони звуться, я взяла з вишневим і взяла з ногою. Вони коштують по 9 гривень 48 копійок. Гарна ціна, тому вирішила взяти. Такі з ногою, такі бутончики поживні, мені якраз такі потрібні були. От це я на собі брала, це нам треба відправити, то вони якраз підуть. Так, і ще зайшла в фору, хотіла взяти м'ясо, то подивилася, у нас м'яса вдома немає, а на ринку поки приїде, то мені вже треба це м'ясо. Взяла свинячий окіст, і в форі, до речі, м'ясо у нас дуже гарне. І у нас окіст свинячий коштує по 174 гривні 90 копійок. У мене обійшлося на 155 гривень 31 копійку. Взяла ось такий сир, я його ні разу не пробувала, але в мене дочка вже купляє десь, напевно, п'ятий раз. І я дивлюся акція на нього, 52 гривні 90 копійок, думаю, візьму її. І взяла батон гірчичний, він нам подобається. Ось такі покупки були на сьогодні. А зараз будемо з вами готувати салат, будемо м'ясо готувати, напевно, хочу приготувати картоплю тушену з м'ясом, дуже хочеться. І буду готувати пиріг для наших захисників. І своє приготування почну з пирога. Нам потрібна рібчаста цибулька. Якщо її буде більше, то і пиріг буде смачніше. І мені треба її так обсмажити не до золотавого кольору, а ось до такого стану. І треба, щоб вона добресенько охолонула. Потім я розтопила 200 грам вершкового масла, додала 3 столові ложки сметани, сіль і борошно, скільки візьме тісто. Гарнесенько це все перемішую за допомогою лопатки, потім уже руками я домішувала своє тісто. І тісто відправила у холодильник десь на хвилин 30. Тепер робимо з вами начинку. У мене тут 4 плавлених сирки і взяла ще такий твердий сир, який є у вас в холодильнику. 2 яйця і ще нам це потрібна наша цибулька. Вона повинна бути охолодженою. Це все гарно
гарненько перемішуємо і наша начинка готова. Беремо наше тісто, розділяємо його на дві нерівних частини. Ось так першу частину я розкачую, це в нас буде дно. Потім буду викладати начинку і буду вже потім розкачувати цю другу маленьку частину тіста. І це у нас буде верх нашого пирога. Ще нам потрібно буде одне куряче яйце. Його треба буде збити, щоб помастити верх нашого пирога, щоб він такий був, знаєте, гарненький. І ви побачите в кінці, який в мене вийшов. Можна це зробити, молочком помастити, але я звикла яйцем. Цей пиріг я люблю випікати на низькій температурі, десь 150-160 градусів, але до готовності. Ось такий красунчик поїде до наших захисників. І далі буду готувати салат. Цей салат я готувала вже, і він нам дуже сподобався. Я вам так скажу, цей салат повністю відповідає святковому столу. На будь-яке свято, ось на Новий рік, на Різдво, на день народження. Це дуже класний салат. Нам треба сухарики спочатку зробити. Я вже нарізала хлібець, відправила рослинну олію на пательню, додала паприку і додала хлібець, який я порізала на квадратики, на кубики, і там воно підсмажується. Далі нам потрібно куряче копчене філе, або це може бути куряча копчена ніжка, будь-яка частина копченої курки. І ось так потрібно порізати на кубики. Цей салат робиться в кільці, тому я вже його приготувала. Нарізаю свою копчену курочку і там все гарненько складаю. Це буде перший шар нашого салатику. Потім нам потрібно буде яйця. У мене були відварені 5 яєць. І теж треба буде їх нарізати кубиками і викласти туди. Кожен шар цього салату треба помастити майонезом, а будемо викладати помідорки, то треба буде і підсолити. Ось я вже нарізала яйце, виклала, і буду зараз нарізати помідорки. Спочатку взяла 2, а потім подивилася, треба ще й третій підкришити. Це все залежить від того, як ви кільце то зробите, або велике, або маленьке. Так, викладаємо помідорки, не забуваємо, коли ми виклали помідорки, посолити, можна ще поперчити, але я використовувала тільки сіль. І потім треба буде нарізати нам ще сир, але я не хочу різати, буду натирати, мені більше подобається ось як він натертий, мені так краще сподобалося. І потім вже смащую гарненько це все майонезом і викладаю наші сухарі, які ми приготували. Готували от тільки що. І ще нам для цього салату буде потрібен мак. На суху пательню я викладаю мак, гарненько його підсмажую, поки салатик у нас відпочиває в холодильнику. І вже коли він там трошки постояв, годинку десь, я посипаю це все гарненько маком. І це дійсно такий, знаєте, святковий салат. Він підіймає настрій. І ще цей салат дуже-дуже смачний. І на останнє ще буду готувати сьогодні картоплю з м'ясом. Так мені захотілося тушеної картоплі. Пішла в фору, купила м'ясо і буде картопля. Нарізаю на такі малесенькі кубики наше м'ясо. Думала, де буду готувати картоплю, вирішила готувати в мультиварці. Тепер нарізаю цибульку рібчасту і моркву. Вирішила моркву все-таки нарізати. І не пожалкувала, вийшло дуже-дуже смачно. М'яско у нас там підсмажилося. Тепер відправляю моркву і цибульку. Гарненько це все буду підсмажувати. А поки вже готую картоплю. Я її за кадром почистила і буду нарізати на такі кубики, можна сказати. У мене вийшла ця повна така миска, буде багато, як кажуть, картоплі. І ще згадала, що в мене є перчик заморожений, ще треба його буде додати. І, як зазвичай, ви додавайте любі свої спеції. Я додавала паприку, сіль, перець і все, здається, так. Це все гарненько перемішую. А, я ще додавала кетчуп, згадала.
або томатну пасту, ну що у вас є. Це все гарненько перемішую і ставлю тушкувати на годинку. І в принципі години вистачило, це вийшло дуже-дуже смачно і ароматно. Ось такі сьогодні страви я готувала, може комусь нагадала, які страви бувають, може хтось захоче приготувати такі страви. Мені ще сьогодні допомагало приготуванні мій новий фартух, я їм дуже задоволена. Це рушничок, який є на ньому, він дуже виручає, і мені такий фартух сподобався. Купляла я його на Ярославі. І ось пару кадрів хочу засняти вам нашого котика маленького. Ну, це не мій котик, це сестри. Він приходить до нас в гості, і вони так граються. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. До нових зустрічей у нових відео!